Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. Наступного тижня про зустріч громади з провідниками кримських татар, а в передачі «Очима культури» доктор Марко Робертстех розповість про творчість поета Богдана Ігора Антонича. Я Марта Чурулович, до зустрічі через тиждень. Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така. Скільки сердець забирає вона. Прошу в небо землі, не беріть їх собі. Прошу в небо й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою. Окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в небо й землі, не беріть їх собі. Дякую!